Las Biblias en Primera de Pedro, Давайте відкриємо наші Біблії в першій посланні від Петра, capítulo 1, перша глава, para entrar un poco en contexto для того, щоб трішки увійти в контекст. y poder І щоб ми могли mirar hoy hacia подивитися ciertos сьогодні на деякі puntos пункти, que quisiera que які я би хотів, щоб recordemos. ми згадали. Quisiera que recordemos. Хотів би, щоб ми згадали. La última vez Останнього разу, en el domingo pasado тієї неділі, hablamos un poco o ми terminamos говорили hablando трішки, або sobre ми закінчили, el говорячи hecho de que la fe про те, що віра en un cristiano в одному християнині, se resume a dos cosas, вона закінчується двома речами. a dos líneas de trabajo, Дві лінії de роботи. servicio, de vida, de... Служіння, життя. Y estas eran І це una, було одна. el fronte, Це фронт, dos, і la друга casa, – це будинок. como en una línea de combate, ¿no? Як на одній лінії боротьби. El ataque y la defensa. Атака і захист. Y hablábamos de que, bueno, І ми una era говорили el про те, evangelio, la що, predicación, добре, це одна була Євангеліє, la проповідування, misión, місія. y otra era la І iglesia, одна la була edificación церква, de la iglesia. і наповнення церкви. Crecer Рости en todas aquellas в cosas усьому, в que усіх тих речах, nuestro Señor nos які ha наш enseñado. Бог нам показував. Y no hay nada fuera І de eso. немає нічого поза цього. Tenemos dos У нас є dos formas en las дві cuales форми, в podemos яких gastar ми nuestro можемо tiempo віддавати наш час. para que pueda ser Для того, realmente щоб útil. це насправді було корисним. Y todo lo que se salga fuera І de все esas те, що dos виходить з líneas цих двох ліній, estará siendo útil a lo це mejor a буде nuestra корисним, carne, можливо, просто нашому тілу. estará satisfaciendo los Ти deseos de би nuestros corazones, задовольняв якесь своє серце, pero no бажання твого серця. necesariamente Але не estará обов'язково siendo ти útil робив би al reino de корисно Dios, Небесному Царству. al plan de salvación Плану спасіння, que Dios tiene para який este Бог mundo. має для Y цього por lo tanto світу. podríamos І decir тому que могли би es en сказати, vano, що це є марним. que es en vano. Це є марним. Y quisiera que І я би veamos хотів, una щоб vez ми más могли estas dos побачити cosas, ще раз ці дві речі. fijándonos un poquito en Дивлячись las dos трішки epístolas de Pedro, на цих двох книгах Петра, en las dos cartas que él escribe hacia в la обидвох iglesia листах, які він пише до церков, y con las cuales і якими apunta de alguna manera a він в estas якійсь dos cosas. формі торкається цих двох речей. Las dos epístolas de Pedro Обидва книги Петра predican hacia la iglesia en проповідують до general церкви взагалом, en una manera в pastoral, en одній una формі manera пасторській, в одній формі, в en la якій que Pedro, Петро, como pastor як principal пастор de la iglesia, першої se церкви, preocupaba por він ella займався y нею. tocó, І він bueno, торкнувся muchísimos puntos, дуже багатьох pero пунктів, podríamos але ми могли resumirlos би все закінчити exactamente en esas dos точнісінько áreas в цих двох аріях, que son які pues el ataque y la це defensa, атака і la захист, misión місія y la edificación. і Y ріст. por supuesto que todas І ellas звісно, van що всі juntas, ці йдуть разом. pero bueno, son Але добре, вони se desarrollan de manera diferente, Вони ¿verdad? проявляються в різній Una формі. sin la otra no puede Одна без existir, іншої не pero може hay існувати, un momento але para є todo моменти y для una всього manera. і одна форма. y una manera, І одна форма. y una manera. І одна форма. Quisiera que Я би leyésemos хотів, щоб ми прочитали a partir del versículo 3, з 3-го вірша, para poder entrar en la palabra y щоб luego ми hablar de могли estos війти в puntos. слово і Dice, потім говорити про capítulo 1, versículo 3 de Primera de Pedro, bendito el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, que según su grande misericordia nos hizo renacer para una esperanza viva por la resurrección de Jesucristo de los muertos, para una herencia incorruptible, incontaminada e inmarcesible, reservada en los cielos para vosotros. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нав'яничу, заховану в небі для вас. Que sois guardados por el poder de Dios mediante la fe, para alcanzar la salvación que está preparada para ser manifestada en tiempo postrero. Що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. En lo cual vosotros os alegráis, aunque ahora por un poco de tiempo, si es necesario, tengáis que ser afligidos en diversas pruebas, Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями. para que sometida a prueba vuestra fe, mucho más preciosa que el oro, el cual, aunque perecedero se prueba con fuego, sea hallada en alabanza, gloria y honra cuando sea manifestado Jesucristo. Щоб досвідченням вашої віри було дорогоцінне за золото, як гине, хоч і огнем випробовується,
на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса a Христа. quien amáis sin haberle visto, Ви його любите, не бачивши, en quien creyendo, і віруйте, aunque ahora no lo veáis, віруйте в нього, хоч тепер не os бачите, alegráis con gozo inefable y glorioso, а вірувавши, радійте невимовною і славною радістю. obteniendo el fruto de vuestra fe, Бо досягнення мети віри que es la salvación de vuestras almas. вашої спасіння душу. Amén. Амінь. Pasamos al versículo 13 y dice, por tanto, ceñid los lomos de vuestro entendimiento, sed sobrios y esperad por completo en la gracia que se os traerá cuando Jesucristo sea manifestado. І 13-й вірш каже, тому то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Estas cartas fueron escritas І ці листи були написані a creyentes que vivían presión, віруючим, які жили в випробуваннях. persecución, Їх переслідували. que estaban siendo metidos en medio de falsas Які enseñanzas були посеред фальшивих вчень, y que empezaban a tener como які почали todo мати, як cristiano і cuando будь-який християнин, empieza коли el caminar con Cristo, починає свій шлях з Христом, luchas боротьби internas. зсередині. Para ir resumiendo, Для Primera того, de щоб Pedro трішки скоротити, 1 Петра, nos enseña cómo vivir він нам показує, як жити, siendo cristiano en будучи medio del християнином посеред sufrimiento страждань y un mundo que es і contrario a світу, Dios. який є не таким, як Божим. Y segunda de Pedro nos enseña cómo друге Петра mantenerse нам- firme en la verdad Нам показує, як бути твердими в правді, frente al engaño не de дивлячись las на falsas обману, doctrinas фальшиві вчення, y prepararse para la і venida de Cristo. підготуватися до приходу Христа. Primera de Pedro 1 Петра nos enseña нам показує, cómo debemos de vivir la як ми vida маємо cristiana, жити християнське життя, cómo debemos de як superar ми las pruebas маємо y проходити confiar випробовування і довіряти en ese poderoso Señor в цьому soberano, всемогутньому Богу, cómo всесильному, debemos de як ми actuar маємо aún en medio de діяти esas посеред situaciones que цих a veces no ситуацій, son tan які difíciles іноді de настільки entender. складними зрозуміти. Segunda de Pedro І nos друге dice que Петра nos нам каже, що preparemos ми готували teológicamente en la теологічно palabra в del Слові Señor, Божому, sabiendo qué es lo que la що є palabra те, що dice Слово каже, y lo que la і palabra що no є те, що dice Слово не para каже, poder для того, щоб defender ми могли nuestra fe y щоб ми crecer могли захистити y нашу crecer віру і рости en в Jesucristo, en el Ісусі Христі, conocimiento de в Jesucristo, пізнанні Ісуса hasta Христа, que Él до того, llegue. як Він прийде. Y durante todo esto, І посеред всього цього, esperar ansiosamente очікуючи su постійно venida. Його прихід. Esperar ansiosamente su venida. Очікуючи з нетерпінням Його прихід. Primera de Pedro nos 1 enseña Петра que, нам показує, voy a intentar ir resumiendo я mucho, porque спробую дуже багато скоротити, si no, de verdad que me va a tomar por тому lo що menos якщо 3 ні, horas y то no це quiero буде десь hacerlo 3 literal. години, і я не хочу так зробити. Primera de Pedro nos 1 enseña que Петра el нам creyente показує, що віруючий es extranjero en este mundo, це просто іноземець. que vivimos aquí pero no somos de aquí, Ми живемо тут, але ми que не vivimos звідси. en el mundo pero Ми no живемо в somos del світі, mundo, але ми не від світу. que en este mundo hay sufrimiento, Що в цьому світі є pero que страждання, ese sufrimiento es por але Cristo y ці tiene страждання із-за Христа, un propósito і вони claro, мають ясну ціль, que nos enseña que Cristo який es el показує, що ejemplo perfecto Христос de – це cómo ідеальний vivir приклад esos того, як sufrimientos жити ці страждання, y cómo vivirlos, як cómo прожити, vencerlos, як перемагати їх. nos llama a Він la нас кличе santidad до святості, por medio de la cual через яку Cristo Христос venció переміг esas pruebas, ці viviendo випробування, живлячи esos ці sufrimientos страждання. y nos І muestra Він нам y показує nos recuerda і нагадує, que la iglesia, що в церкві, que el pueblo de Dios що в народі es un Божому pueblo це народ escogido, вибраний, agraciado, який був que вибраним, tiene який un respaldo має soberano захист y que всесильного, ayuda який a todo допомагає creyente кожному a віруючому sobrepasar пройти todo tipo de conflicto, будь-які типи ya конфліктів, sea externo en la будучи parte це de ataque, зовні o в атаках, interno en la або parte de всередині defensa, в захисту. porque Él está con Тому що nosotros y Він є si з Él está нами, con і якщо nosotros, Він є з нами, ¿quién хто contra nosotros? проти нас? Él está con Він є nosotros з нами, cuando коли
hacemos la parte de Ми la робимо misión частину y queremos місії, cumplir і con su хочемо palabra виконувати y Його queremos Слово, і llevar el хочемо evangelio a toda criatura нести y Євангеліє llevar до всього творіння, la і salvación a хочемо todo aquel нести que todavía спасіння está кожному, perdido, хто все ще porque втрачений, тому що ми sabemos знаємо, que es lo que що є те, debemos що ми маємо hacer delante de робити Dios. перед Y Él Богом. está con І Він є nosotros з нами también також, cuando hay luchas коли internas є a якісь causa боротьби de всередині nuestros через corazones, наші de серця, nuestras mentes, наш de розум, nuestros deseos, наші de бажання, nuestra incredulidad. наше невірство. Y en Él podemos І в encontrar ньому ми можемо знайти descanso. відпочинок. En Él podemos В ньому confiar. ми можемо довіряти. La segunda epístola de Pedro nos Друге enseña послання a від crecer Петра нам показує espiritualmente рости духовно y no quedarse і estancado, не залишатися на місці, porque la fe no es тому що suficiente віри y no недостатньо termina todo і con не el creer, закінчується ¿verdad? все Todo esto lo тому, hemos щоб hablado el вірити. І domingo всі pasado por ми una persona o por говорили otra. тієї неділі однієї чи іншої Quiero que людини. veamos cómo en las dos Я думаю, epístolas що de ми Pedro бачили, podemos як обидва encontrar книг Петра todos ми los можемо puntos знайти всі que пункти, todos hemos compartido el domingo якими всі anterior. ми поділилися того тижня. La segunda nos enseña a crecer Друге, нам espiritualmente, a no показує quedarnos рости духовно, не estancados, залишатися на місці, a confirmar el llamado y la також elección бути que Dios, впевненим в поклику і el llamado в con el cual Dios nos ha меті, llamado і до покликання, яке y Бог la нас elección que покликав, nosotros hemos і hecho de вибір, який ми servirle. зробили, служити Йому. Nos dice de mirar Нам hacia las каже escrituras дивитися como la до autoridad y la Писання, verdad як до suprema. авторитету вищого. Nos advierte contra los falsos Він нам maestros. каже про те, що будуть фальшиві вчення. Nos recuerda que la І justicia нагадує es про de те, Dios що правдивість від Бога, y que Él se ocupará de він todas las займеться cosas que tengan всіма que ser, речі, які мають que змінитися. no está en nosotros el tomar Що не є en в nuestras нас manos вибрати в наших los руках problemas, las проблеми, dudas, las невпевненості, situaciones que ситуації, parecen difíciles y які que здаються дуже parece que складними і si no здаються, що tomamos el якщо control ми y не las візьмемо riendas контроль de esas цих situaciones, todo se va ситуацій, por la borda. це все просто відійде від рук. Y nos recuerda І він нам нагадує, que en todo esto що в усьому цьому la venida de Cristo es прихід segura. Христа впевнений. Nada de lo que vivimos Нічого es з en того, vano. що ми живемо, не Todo є está bajo марним, su і control все є під soberano. його No hay всевишнім nada контролем, fuera de немає él. нічого поза нього. De Él provienen todas Із las нього cosas. приходять всі Él tiene el речі, control de він todas має las контроль cosas. всіх Y речей. si nosotros І realmente якщо ми como cristianos, насправді, як como християни, personas que як люди, confesamos які una fe свідчать віру en ese Dios в цьому todopoderoso y soberano, Богу всесильному, confesamos por nuestras bocas que свідчимо nuestras нашими vidas están вустами, en що sus наше manos, життя в його руках, entonces no nos тоді queda nada нам не más залишається нічого que іншого, descansar чим en sus відпочити propósitos в його y en su цілях voluntad і в його волі, divinamente perfecta. ось в ідеальній Всевишній. Y todo esto es muy difícil І de все hablar, це de дуже leer, de складно predicar, pero читати, muy і fácil, perdón, de дуже hablar, de просто predicar, de читати, leer, pero muy проповідувати, difícil de vivir. але дуже складно це жити. Nos recuerda también que hay un І peligro нагадує de нам volver також, atrás. що є, ми можемо повернутися назад. Nos recuerda sucesos І importantes він de cómo нагадує про personas que деякі conocían la речі, verdad які, як decidieron люди, regresar al які pecado. впізнали правду, вони вирішили повернутися за гріха. Nos dice de guardar Нам nuestro каже corazón para que no se endurezca пильнувати y за no нашим dejarnos серцем, щоб він llevar не став твердим і не залишатись бути веденими por los engaños y las maquinaciones del неправдою enemigo. і брехньою диявола. Y en resumen, І в кінці кінців, nos enseña Він нам Primera de Pedro показує, cómo enfrentar el перше sufrimiento Петра, externo. як іти назустріч стражданням, які є зовні, Segunda de Pedro, cómo і enfrentar el друге engaño Петра, interno. як стерегтися обман зсередини. Primera de Pedro nos Перше muestra Петра la показує perseverancia. нам стійкість, Segunda de Pedro а друге nos Петра нам dice de каже esforzarnos en el бути discernimiento сильними para poder в мудрості entender для того, щоб ми могли розуміти lo que vivimos y те, lo що que ha ми de venir. проживаємо, і те, що має прийти. Primera de Pedro Перше nos Петра нам muestra показує la santidad святість, que debemos de vivir en яку ми medio de la маємо проживати persecución. посеред страждань, переслідувань. Segunda de І Pedro друге Петра nos lleva a la fidelidad de la нас doctrina. несе до вірності доктрини слова. Primera de Pedro nos Перше dice que hay Петра нам каже, esperanza що en el є надія sufrimiento, в стражданні,
La segunda de А друге Pedro Петра nos dice que esa нам каже, esperanza що está ця sobre todo en el надія hecho над de que усе в Cristo тому, що viene Ісус Христос y que en прийде, Él se cumplirán і todas що в las ньому cosas. виповнюються всі речі. Primera de Pedro nos Перша habla de la Петра нам identidad говорить про cristiana, de ідентичність recordar quién християнина, про somos те, щоб por ми medio нагадували, de хто Él, ми є посеред de dónde це, Él nos ha через sacado, нього, звідки Він нас взяв dónde Él nos ha і puesto. куди Він нас поставив. Segunda de А Pedro друге Петра nos dice que нам tengamos каже, cuidado що para que ми no були nos обережними desviemos з de тим, estas щоб ми cosas не відійшли від цих речей. y defendamos nuestra І fe щоб ми могли en захистити contra нашу de віру los falsos maestros. на зустрічі цих De фальшивих вчень. definitiva, las dos В cartas кінці кінців ці обидва van листа, juntas вони йдуть разом y nos і enseñan, показують, pues nos resumen і seguramente la vida закінчують cristiana. все християнське життя. Y nos dicen del 0 І al каже 100 de нам cómo з vivir todas 0 nuestras до 100, як etapas, ми маємо прожити всі наші етапи, cómo combatirlas, як cómo superar las нам проходити situaciones. ситуації. Y esto lo dice desde І це нам una каже intención з pastoral, бажання repito, de пасторське, cuidarnos, de guiarnos, піклуватися, вести, de avisarnos para і no просто sufrir, попередити, щоб не страждати. de mejor prevenir que І curar, краще попередити, чим потім y зав'язувати con toda рани. la І з intención усіма de інтенціями salvarnos de sufrimientos que a спасти veces від somos страждань, які іноді tan bobos ми настільки que los тупі, sufrimos, що ми їх no porque проходимо, не estuviesen тому, preparados що ми para були sufrirlos, б ni готові їх siquiera пройти, porque і Dios навіть тому, що lo Бог permitiera дозволив, o no, або o ні, quisiera або o no, хотів ni би, або siquiera ні. porque el Навіть diablo якщо se propuso диявол venir y поставив собі atacarnos за en ціль yo que sé прийти і qué tema, атакувати нас, я не знаю, в якій темі, simplemente porque просто somos bobos ми тупі. y en vez de І prevenir замість antes того, que curar, щоб- preferimos no Щоб prevenir y загоїти curar перед тим, después. як загоювати рани, ми це не робимо. Pues Él nos enseña que І para він нам ahorrarnos показує, що для того, ciertos щоб не sufrimientos було en esta деяких vida, страждань в цьому житті, es mejor краще tomar líneas y pautas, взяти лінії, respetar паузи los consejos і просто дивитись que на él como поради, persona que tenía en el які corazón він, як людина, яка la мала в серці protección y la edificación de бажання la і iglesia, хотів, щоб церква росла. amaba y quería que Любив no і хотів, sufriesen. щоб вони не страждали. En estas dos В epístolas nos цих enseña en двох листах definitiva написано в que кінці el creyente кінців, sufrirá що oposición del mundo. християнин, він буде Que страждати vamos в a опозиції світу. Ми будемо Hay страждати. que sufrir. Ми маємо страждати. Que hay que enfrentar el І engaño треба піти на la зустріч religión, брехні і por la cual muchos se релігії, pierden. через яку дуже багато втрачаються. Que en medio de todo esto Посеред всього necesitamos цього нам santidad, потрібна святість, discernimiento мудрість y і perseverancia. постійність, Que debemos de vivir що ми esperando el маємо regreso de прожити, nuestro чекаючи Señor прихід Jesucristo. нашого Ісуса Христа. Y nunca, І ніколи, nunca, mirarme bien por favor, дивіться на мене добре, nunca ніколи olvidarnos забувати, de quién es Dios. не забувати, хто є Бог. Nunca Ніколи olvidarnos не забувати, de que Dios що Бог está. є. Que parece una vez Що, más muy здається, fácil що decirlo, дуже pero muy просто сказати, difícil de але recordarlo en nuestro дуже caminar, складно ¿verdad? згадувати на нашому шляху, правда? Dios está. Бог є, Dios Бог es є, y es fiel. і Він є вірним. Siempre, desde Завжди. la eternidad hasta la eternidad, З вічності no до hay una вічності немає pausa ніякої de segundos паузи, ni milisegundos en el cual su, секунд чи мілісекунд, en el cual в su яких soberana його всемогутність, авторитет completa повний se desequilibre, може бути не се в паузи. балансі, може бути на паузі. recordar que Él es Згадувати, що Dios Він є Богом. y que como creyentes І que що так, як confesamos una віруючі, fe, які свідчать debemos віру, realmente ми маємо vivir насправді прожити en esa manera в цій de формі confianza, de довіри, decir, mi vida сказати, моє життя está en las manos в руках de Dios. Божих. Y todo esto І solo все це lo estoy лише compartiendo para я que ділюся, podamos щоб ми могли llegar дійти a un punto con до del одного cual quiero пункту, hablar, про якого я хотів поговорити. entendiendo cuál es la forma en Розуміючи, la que яка є debemos de форма, llegar в a якій ми todos маємо nuestros дійти до propósitos, всіх наших цілей. cuál es la forma Яка є en la форма, cual в debemos de якій ми vivir todos маємо nuestros жити días всі наші дні. y cuál es la manera Яка en la є que debemos форма, de в якій ми confrontar маємо йти назустріч nuestra vida con todo lo нашому que житті з усім ella traiga. вона несе. Pedro, Петро, el mismo que negó a Jesús, той же самий, хто відрікся від Ісуса, el mismo que era impulsivo, той же el самий, mismo який був que імпульсивним,
el mismo Той que же tomaba самий, decisiones хто a lo брав brusco, рішення просто el спонтанно. mismo que Той же самий, no esperaba a хто que не las cosas se очікував, cumpliesen a su щоб debido просто tiempo por речі el ansia de querer ставалися в hacerlas свій ya. час і хотів вже і зараз. El mismo Той же que, самий, хто, bueno, que negó a Jesús 3 який veces, відрікся від Христа que 3 рази, desconfió, que tuvo який не miedo, довірив, який мав страх. esa misma persona Та ж сама людина, que era impaciente яка не мала y a терпіння. veces decidía І іноді resolver las вирішувала cosas вирішувати речі humanamente, в rápido, людській формі швидко. terminó Він enseñando закінчував навчаючи firmeza, твердість, humildad, смирення, paciencia, терпіння, valentía хоробрість y perseverancia hasta el і final. постійність до самого кінця. Y nos los enseña І він en нам sus це dos показує в cartas. цих двох листах. Los evangelios nos hablan de un Євангеліє Pedro que нам a говорить про veces одного Петра, який se dejaba іноді llevar por su він corazón дозволяв собі вести своїм серцем, que tuvo que ser tratado який varias мав veces para проходити poder деякі ser процеси, щоб utilizado він más tarde. міг бути потім використованим. Las dos epístolas nos Y enseñan, обидва, nos muestran a un Pedro, Листа нам totalmente показують cambiado. Петра, який повністю un змінений. Pedro que había conocido Петро, який la впізнав verdad, правду. un Pedro que había Петра, decidido який vivir esa вирішив verdad, жити цю un правду. Pedro que había І aprendido Петра, a який confiar, навчився довіряти. un Pedro que había Петра, entendido який que no es suficiente зрозумів, con що creer, недостатньо вірити. y un І Pedro одного que era Петра, який consciente розумів, de lo que debía de llevar що a він cabo мав віднести en до esas dos кінця в áreas, цих двох frente аріях. y defensa, Атака і misión захист, y місія edificación, que і van juntos, ріст, pero які no йдуть son los разом, але mismos, вони не y те que ж en саме. todo eso І що в усьому debía dar la цьому vida por він мав Cristo віддати своє життя за hasta Христа poder ver a Cristo. до моменту, поки він не побачив Христа. Y en definitiva, І в кінці un кінців Pedro que один Петро, aprendió який навчився, que para que las cosas salgan що для bien, чого, щоб все виходило добре, hay que треба dejarlas que sucedan conforme залишити a lo que Dios їх, quiere que щоб suceda. сталося так, як Бог хоче, щоб сталося. Un Pedro que Один dejó Петро, de tomar las який riendas de las Вже situaciones не брав контроль всіх ситуацій y empezó a dejar і todo en las почав manos de залишати Dios. все в руках Божих. Qué difícil es, ¿verdad? Наскільки складно це є, Dejar las правда? cosas en las manos de Dios. Залишити речі в руках Божих. Qué difícil es Наскільки esperar. складно чекати. Enrique está haciendo. Qué difícil es Наскільки someternos a складно los tiempos del Dios підкорятися soberano, часам en el всемогутнього cual decimos Бога, que creemos, в якому ми кажемо, що ми en el віримо, cual, в якому el cual estamos predicando todo якого el día. ми свідчимо fiel, que Él es щодня. Він є poderoso, que Él вірним, es він santo, всесильний, que Él він es святий, bueno, він є хорошим. Que sus planes son de bien Його para плани nosotros, que Él nos найкращі для ama. нас, він нас Hablamos любить. todo lo Ми bueno del говоримо Señor, найкраще porque es la про Бога, тому що realidad, це y creemos правда, en і ми ello. в це віримо. Pero luego no lo dejamos Але que потім ми не дозволяємо manifieste йому, todos щоб sus він проявляв atributos, всі esas свої perfecciones, атрибути, всі ці esa ідеальні santidad, речі, всю esa цю bondad, святість, доброту, esa fidelidad, цю вірність, esas buenas і ці intenciones, esos buenos хороші planes. інтенції, його хороші Parece плани. que no queremos que І los здається, cumplan що en ми не nuestra vida. хочемо, щоб вони сталися в Parece a нашому veces житті. que después de Здається, predicar іноді, ese що Señor після tan того, як ми bueno, проповідуємо, що Бог настільки tan добрий, fiel, настільки вірний, tan bondadoso, настільки добрий, que quiere el bien para що Він nosotros, хоче добре для нас. después de creer que Після Él того, es як ми todo віримо, eso, що Він все це, creemos que ми віримо, nosotros що podemos ser ми un poquito mejor, можемо зробити трішки краще. que nuestros planes Що pueden ser наші un плани poquito más можуть бути inteligentes, трішки більш розумнішими. que nuestras Що ideas наші pueden ідеї ser más можуть бути completas, більш сповнені. que nuestros tiempos Що son наші más часи justos. є найбільш Y esto me lleva a вчасні. І recordar це мені дає згадувати a mí mismo, мене самого, cuando pienso en Jacob. коли я думаю про Якова. Yo muchas veces me Я digo a дуже mí mismo, часто Israel, a veces кажу todavía собі, eres Jacob. Ізраїль, іноді ти все ще Яков. Sabemos que Jacob fue, Ми знаємо, fue що cambiado Яков el nombre y se fue змінив llamado своє ім'я і Israel. був названий Ізраїлем. Y el nombre de Jacob І ім'я significa, Якова, воно tiene muchas ідентифікується, і traductions, там є pero багато перекладів, para але decirlo для того, en щоб сказати castellano es el que se sale con на la suya. іспанській, це той, хто в кінці кінців робить своє. Algunas traducciones dicen engaño, Деякі engañoso, переклади кажуть mentiroso, неправдивий, otras брехливий, деякі astucio en una manera каже, egoísta. що Hay він muchas, егоїст. Є yo en багато. definitiva lo llamo В el que se кінці sale con кінців la каже, suya. той, хто в кінці кінців Porque робить те, Jacob що era uno que хоче. se salía Тому con що la suya. Яков завжди робив те, що він хотів. Jacob era Він uno de los tantos був que cuando один quería з algo lo quería багатьох, ya. який хотів щось, що Lo хотів quería вже. así, como yo lo Так, quiero. як я хочу, Cuando yo lo коли quiero. я хочу, Con quien yo quiero, з ким donde я yo хочу, quiero. де я хочу.
Y esto es lo que nos muestra la, Y це la vida те, de що Jacob antes de ser transformado por Життя Dios Якова перед тим, як бути зміненим y Богом recibir el nombre de Israel, і отримати ім'я Ізраїль, está lleno de momentos він наповнений donde моментами, де actuó він діяв a su manera, в своїй формі, con su propia astucia, своєю мудрістю, tratando de conseguir las promesas por sus пробуючи отримати propios обіцянки medios. своїми силами. Y esto es una locura. І це є безумним. A su manera, В своїй en vez формі. de esperar el tiempo Замість y la того, щоб dirección de чекати Dios. час і ведення Бога. ¿Eh? Y luego vemos como Dios І потім ми transforma бачимо, як a Бог un hombre manipulador, його міняє autosuficiente, в чоловіка, dependía de él який mismo, que estaba залежав від себе acostumbrado самого, a від того, resolver sus хто, propios problemas, той, хто міг que просто вирішувати se сам basaba свої проблеми, той, хто en la базувався confianza que tenía на sobre él довірі, mismo який y він sobre мав su над самому capacidad собі de і на poder своїй силі могти resolver вирішувати o llevar adelante або нести вперед las situaciones ситуації para que le для saliesen того, a щоб él вони bien. виходили на добро йому. Un hombre que era todo esto, Чоловік, який був всім Dios цим, le cambia Бог його змінює. tanto que le cambia hasta el Настільки, що nombre con змінює un nuevo навіть його significado. ім'я і новий Curiosamente, el nombre ідентифікація, і дає йому Viene ім'я. a decir lo Приходить нам mismo, pero сказати те ж como que саме, ya lo has але conseguido, ahora ти вже deja de це ser зробив, así, ahora confía en дозволь Dios. це так, і нехай це довіряй Богу. Pero ahora vemos a un Але hombre que зараз ми aprende a бачимо depender de Dios, чоловіка, який навчається залежати від que Бога, aprende a depender de який Dios. навчається залежати від Бога. Jacob compra la primogenitura de Esaú, Він бере первенство Саула, engaña a Isaac para robar la bendición. він просто брешить Ісааку, щоб вкрасти це благословіння. Más adelante intenta asegurar su Іде prosperidad вперед і пробує con el tema просто del ganado, ¿verdad? робити себе сильнішим і з цією темою перемагати. Aún así, su І навіть relación так continúa a ser una competencia con його Labán. життя продовжує бути як Todos conocemos las historias, ¿verdad? соревнування з... Todos conocemos la Всі historia, ми знаємо ¿verdad? цю історію, правильно? Un hombre que constantemente Чоловік, який постійно seguía haciendo las cosas a su ішов і manera робив y no речі se в daba своїй формі і cuenta не розумів, de cada situación por що la que кожна pasaba ситуація, через era яку він causa, era проходив, це було consecuencia наслідок de que él hacía того, las що cosas a він su manera. робив Y речі в eso es lo своїй que no формі. entendemos muchas І це є те, veces. що ми не розуміємо дуже часто. Que cuando hacemos las Коли cosas ми a робимо nuestra речі manera, в нашій формі, bajo nuestros під нашими pensamientos, думками, ми pensando que hacemos думаючи, що lo ми робимо mejor que podríamos найкраще, що hacer. ми могли би зробити, Porque bajo тому що nuestra над propia opinión y нашою nuestra розумом і думкою poca visión, і малою мудрістю бачення, tan limitados que настільки somos para ver лімітовані, algo які ми más є, de щоб los 10 бачити metros щось que більше tenemos delante. 10 метрів, які ми маємо Y наперед. en esa cajita І de 2 просто metros в цій cuadrados que a veces nos коробочці, encontramos, в якій ми іноді знаходимось, como no vemos nada як ми не más, бачимо нічого більше, pensamos que eso ми lo es думаємо, todo, que що lo que це є nosotros vemos все. es todo, Те, que що ми el бачимо, це є все. límite que Ліміт, nuestra naturaleza який nos наша pone es el límite de Dios y природність por lo ставить tanto hay que наші actuar ліміти, і треба діяти conforme так, як a eso, a lo que nosotros vemos. до цього, що ми бачимо. Más adelante, cuando se І mete en трішки más раніше ми problemas, можемо бачити, як він porque йде se в empezó a більше meter en проблем, тому що problemas він почав desde que йти nació. в проблеми, відколи він народився. Sabemos que salió atrapando a su hermano del Ми pie. знаємо, що він почав тримати його брата за ногу. Cuando viene a Коли він sufrir, ya había приходить sufrido страждати, bastantes, він cuando вже tiene que страждав volver a багато, su і tierra y він має encontrarse con su знову hermano. Прийти перед своїм Increíble, братом. І це sabiendo que неймовірно tenía que знаючи, що sufrir він мав consecuencias страждати de sus propios- наслідки своїх же de sus propias decisiones своїх же equivocadas, рішень неправильних. aún así навіть так, sigue Він con sus продовжує estrategias y своїми con sus maneras y como стратегіями, que своїми yo voy a формами, controlar і el так, як я problema. буду контролювати, так, як я хочу. Antes de encontrarse con Saúl, Перед тим, sabemos як que прийти manda перед Саулом, ми ganados знаємо, y що manda a він- sus esposas y він, después a la otra esposa y después manda a Raquel. Що він надсилає свою дружину, потім інших дружин, потім він надсилає Y Рахель. sigue І так, aplacando, далі. y sigue І controlando, продовжує y контролювати, і sigue продовжує, intentando пробуючи manejar вести las situaciones ситуації a su manera, своїй bajo формі, su parecer, перед своєю con su думкою, inteligencia, своєю con su мудрістю, sagacidad, зі своїми силами, con su astucia, зі своєю розумом, pensando que es lo думаючи, mejor що que puede це hacer. найкраще, що він може зробити. Pero cuando Dios le Але коли transforma Бог його y змінює, Jacob deja de ser Jacob, і se Яков conforma- перестає se con- бути se Яковом, convierte en Israel, він міняється на Ізраїля. todo cambia. Все змінюється.
Todo cambia. Все змінюється. ¿Eh? Todo cambia. Все Y deja de змінюється. ser Jacob el engañador, Він же не transforma en як Israel, el que не lucha con тому, Dios. той, хто брехливий, але Ізраїлем, той, хто бореться з Богом. o que una traducción más literal Або significa більше Dios prevalece. Прямий переклад Бог вищий. Dios está por encima. Бог вище цього. Dios está. Бог є. Dios tiene el control. Бог має контроль. Ahora no me olvido de lo que І Dios зараз я es. не забуду про те, ким він є. Ahora no me olvido, ahora no Зараз me я olvido de не que Él está en забуду control. про те, що він є в контролі. Antes Jacob obtenía Перед cosas тим, por su як habilidad, він отримував речі своїми силами, controlaba todas las cosas, контролював всі lo речі. calculaba todo a ver cómo tiene Він que просто salir. вирішував і думав, як все Manipulaba має las вийти, circunstancias conforme маніпулював a sus necesidades. ситуації так, як йому було потрібно. Corría delante de Dios, Він él біг iba перед primero. Богом, він йшов впереді Él Бога. iba primero, Він luego йшов consultaba a першим, Dios. а потім вже Puede він ser que йшов до alguien Бога. se sienta Можливо, en хтось відчуває eso. себе в Puede ser цьому. que alguien haya vivido Можливо, eso хтось alguna vez. прожив це Yo sí. колись раз. Я так. Después de Peniel, en el lugar donde se encuentra, Після el того, lugar que як fue llamado así, він donde se encontró con Dios, прийшов на місце, де empieza він був, a покликаний, entender lo que es la він humildad, починає розуміти, що є смирення. empieza a entender lo que es Він la починає adoración, розуміти, що є прославлення. empieza a entender Він lo que es починає depender розуміти, de що є Dios залежати від Бога. y empieza a І він reconocer la mano de починає Dios en su vida визнавати y руку Божу в його encima житті і над ним, de todas las cosas. над всіма речима. Jacob representa muchas Яков veces, репрезентує дуже no sé часто, si я не знаю, tú te якщо metes en ese ти saco, також можеш бути в цьому мішку. representa a esos creyentes que Він saben репрезентує цих віруючих, які saben знають, que Dios tiene promesas. знають, що у Бога є ¿Cuántos saben aquí que обіцянки. Dios tiene promesas? Скільки тут людей знають, що у Бога є обіцянки? ¿Cuántos saben aquí que Dios tiene promesas? Скільки знають тут, що у Бога є обіцянки? Estoy viendo a ver si hay alguien que no lo sepa. Я дивлюсь, чи є хтось, хто не знає. Vitali no lo sabe. Віталій не знає. Luego hablamos. Потім поговоримо. Por supuesto que Dios tiene Звісно, що у promesas. Бога є обіцянка. Ahora, ¿cuántos se han pensado alguna І vez que скільки pueden тут колись ayudar? подумав, a що cumplir може sus promesas? допомогти Богу виповнити A ver, ці. levanta tu mano. Yo lo voy a levantar. No, no lo levantéis por levantarla, ¿eh? ¿Cuántos se han Не pensado alguna піднімайте, vez que щоб pueden піднімати. Хто колись ayudar a думав, Dios a що cumplir може sus допомогти promesas? Богу виповнити його обіцянки? ¿Cuántas veces hemos pensado Скільки que разів podemos ми hacer думали, algo що ми para можемо зробити щось для, apoyar, щоб para, підтримати, para, для того, щоб hacer que зробити la voluntad de Dios se волю cumpla Божу más fácil, виповнилась набагато más простіше, rápido. набагато швидше, mejor. краще. ¿Quién nos pensamos que somos? То ми думаємо, що ми є. ¿Eh? М? ¿Quién me pienso yo que soy? Що я думаю про себе Yo voy a іноді? ayudar a Dios a Я cumplir sus допоможу propósitos. Богу виповнити його обіцянки? ¿Vale? Sí, claro que sí, Звісно, що так. claro que sí. Звісно, що Pero так. cuando Él quiera, Але коли він хоче, como Él quiera, як він хоче, con quien Él quiera, з ким він donde хоче, Él де він quiera. хоче. ¿Quién soy yo para Хто я, frenar o adelantar, щоб para зупинити або parar o зробити empujar, швидшим, щоб зупиняти para або tirar o підштовхувати, levantar? щоб піднімати чи Cuando викинути, Dios no lo hace, коли Бог це не робить? ¿por qué soy tan cabezota Чому a я veces de настільки querer гордий іноді Porque, en definitiva, бажаючи, lo тому único що que в кінці estoy кінців haciendo es єдине, що я роблю, excusar це просто y callar mi ставити conciencia причини і просто зробити, щоб замовкала моя para no совість. decirme a mí Для того, mismo щоб не hago lo que сказати me собі da la самому, я gana, роблю digo те, що no, я хочу. estoy Ні, apoyando a que я lo que просто Dios quiere que підтримую pase, те, що Бог, pase más те, що rápido. Він хоче, щоб сталося Y por lo швидше. tanto, fuerzo І тому я puertas, просто las підштовхую puertas que Dios nos abre, yo двері, які Бог ще ¿eh? не відкрив, я просто manipulo я situaciones маніпулюю y ситуаціями, me і adelanto я йду швидше, al tiempo divino. чим я маю йти. Y así Dios, como hizo con І Jacob так Бог, muchas як veces, зробив з Яковом, дуже permite часто Він дозволяє procesos процеси, que rompan які ламають nuestros corazones, наші серця, nuestras mentes y наш nos розум, saquen de, який просто nos den un витягнуть quebrantamiento нас así, і un просто дає calambrazo нам y ось nos такі recuerden підштовхування і нагадує, que Él no necesita nuestra ayuda. що йому не Y потрібна de lo наша que único que допомога. necesitamos І aprender es a єдине, що depender нам de треба Él. зрозуміти, це залежати від нього. Debemos de aprender a hacer las Ми cosas маємо навчитися робити речі a la manera de Dios.
в формі y Божій no a nuestra manera. і не в нашій. Pero, Але, porque aquí тому що тут. hay... Aquí bien aparece otro problema. Тут приходить інша проблема. Porque muchos Тому pensamos що que дуже todo часто esto ми que думаємо, venimos hablando durante все los те, про últimos що ми 20 говоримо minutos останні 20 хвилин, es como un tipo de fórmula para це que як Dios en тип definitiva формули, щоб Бог в кінці кінців nos dé lo que nosotros дав tanto нам те, anhelamos. що ми так хочемо. Esa es la segunda parte del problema. Це друга частина проблеми. ¿Me seguís, verdad? Ви йдете за мною, правильно? Pedro nos muestra la verdadera vida en Cristo. Петро показує Кому ми нам tenemos que справжнє vivir, життя sentir, в Христі, predicar, як ми маємо жити, defender, проповідувати, вірити. ¿Hasta dónde y hasta До cuándo? звідки і до якого часу. Nos dice todo lo Він нам contrario каже все a lo навпаки. que él era antes, До que era того, como що він був Jacobo. раніше, як Jacobo Яков. nos da Яков el нам ejemplo показує perfecto de ідеальний de los dos приклад contrastes двох de контрастів, hacer las cosas робити a mi речі manera в y моїй confiar формі en і Dios. довіряти Y yo Богу. creo que aquí Я todos думаю, somos що 90% всі Jacob y 10% 90% Israel. Yo que Яков me і llamo Israel, 10% soy Ізраїль. 99% Я, який Jacob y un називаюся 1% Ізраїль, Israel. Y oro al Señor cada 99% día para Яков que і me ayude 1% a Ізраїль. frenar, І я молю Бога a щодня, щоб frenar він mis допоміг мені deseos. зупиняти мої Incluso los que бажання. están Навіть ті, motivados які por мотивовані buenísimas intenciones, найкращими que no бажаннями, nos damos cuenta que a які ми не veces lo розуміємо, único що que hacen es іноді єдине, що destruir. вони роблять, це el plan de Dios. зрушують план Ahora bien, Божий. І зараз добре. ¿Por qué? Чому? Porque a veces Тому aprendemos що a dejar іноді las ми cosas en las навчаємо manos de Dios. залишати речі в руках Божих. La mayoría de las І veces, більшість tristemente, es porque разів vemos це que тому, що ми no бачимо, llegamos. що ми не Tristemente, qué можемо. pena На жаль, як que la жаль. mayoría de las veces no dejamos Більшість todo en разів ми manos de просто Dios не залишаємо їх в руках porque Божих, тому що entendamos ми que розуміємо, así es що y так creamos є, en і su що ми soberanía. No. віримо в Його всесильність. Lo hacemos Ми porque робимо nos тому, damos що cuenta ми que розуміємо, hemos llegado a що un ми cierto дійти punto до якогось donde hay un пункту, muro, де є просто que es стіна, demasiado grande, він завеликий. demasiada В desesperación. цьому відчаї Decimos, bueno, Dios, ми ahora кажемо, confío en добре, ti. Боже, зараз Ahora confío en ti. Зараз я довіряю тобі. Ahora como veo que lo mío no funciona, Зараз, як я бачу, що моє не функціонує, como veo que mis як я бачу, formas, що мої no форми llegan, не дотягують, como me estoy dando як cuenta я que yo no soy розумію, що я вже suficiente, недостатньо. ahora te dejo a ti, Señor. Зараз я Y дозволяю ahora тобі, Боже. І encima зараз te ще pido, Señor, я прошу тебе, que lo hagas tú. щоб зробив це ти. Y encima, si no lo І ще, haces, якщо ти це не зробиш, me voy a hacer una то pregunta y voy я a просто decir, поставлю собі ¿pero запитання, qué pasa contigo? але що стається з тобою? Señor, ¿por qué? Боже, чому? ¿Eh? ¿Cómo es posible? Як це Pero можливо? ahora bien, Але зараз aunque добре. sea Навіть tristemente, якщо це було б aunque tristemente сумним, esa sea і la це forma, ese sea el була porqué форма, і це було б del чому que llegamos ми доходимо a decir, Dios mío, toma прийти і el сказати, control, Боже, бери ти aparece otro контроль, problema. приходить ще одна проблема. Creemos Ми думаємо, que el fin що кінець de esta obra цього es que діла Dios llegue a це те, tomar що el Бог control de las взяв cosas контроль para речей cumplir для того, nuestros щоб propios виконати deseos. наші Y ж eso no бажання. tiene І nada це que ver не con la має palabra de нічого Dios. Ya lo спільного hemos з hablado Словом muchas Божим, і veces. це ми говорили дуже часто. El que Dios tome el control Те, de що las Бог бере cosas, контроль el que Dios речей, sea те, soberano, що Бог є el que над Dios усім, те, що nos Бог diga que hay que сказав би нам, confiar що треба en su довіряти в soberanía Його y en lo que Él ha всесильство, і в establecido para тому, que що Він suceda, поставить для того, щоб воно сталося, no nos dice, не каже, pero vamos, en ningún але lado, ні в якому разі, que va a ser що conforme a буде todo lo que так, nosotros nos hemos все так, propuesto. як ми собі поставили за ціль. Que nos va a dar todo Що lo que Він дасть нам nosotros все те, pensamos que що ми nos tiene que думаємо, dar. що Він Que нам nos має va a дати. cumplir Щоб Він todos los виповнить tipos de всі deseos que типи nosotros бажання, які ми tenemos y nos encantaría маємо vivir. і хотіли би Entonces, прожити. ya no está solo el problema це de вже que не no проблема в sabemos тому, що dejar ми a не Dios знаємо que tome el дозволяти Богу, control de щоб las Він брав cosas, контроль речей. sino que a veces Але іноді decidimos dejar ми a вирішуємо Dios tomar el control de las давати cosas Богу контроль por una речей insuficiencia із-за того, nuestra. що ми просто не eso no es дотягуємо, і це fidelidad, не є вірність. Eso es Це conveniencia, є просто pero запевненість luego себе. encima lo hacemos Але навіть ми це робимо para que Él для se того, щоб ocupe він de cumplir переймався lo que nosotros речами, які ми necesitamos que se cumplan. потребуємо, щоб вони Y сталися. eso es un problema. І це є проблемою. Eso es un problema. І це є проблемою. Porque esto no nos enseña la Тому що palabra це de нам Dios. не показує Слово Боже. Porque se trata de aprender Тому a що vivir це en про esa те, manera щоб прожити і жити в цій формі, para llegar. для того, щоб дійти. Se trata de obrar en Це la про те, forma щоб correcta дійти в правильній формі para los propósitos для цілей correctos, правильних, los propósitos de Dios. цілі Божі. Porque los propósitos que Тому no що son de Dios, цілі, які que не son від nuestros, Бога, які no наші, sirven para вони nada. ні до чого.
nos sirven ні до чого. para nada. Nuestros Наші propósitos son цілі igual a такі cero. ж вони дорівнюють no hay нуль, тому що nada немає fuera de él. нічого поза Porque todo нього, viene тому de що él. все Y todo приходить es з para нього, él. Lo і acabamos все de є для cantar. нього. І ми тільки Porque що suya es la співали. gloria. Тому що його є Porque слава, suyo es el тому що reino. його є Porque suyo царство, es el тому що poder. його Porque сила, suya es тому la що obra. його діло. Y nuestra es solo la І наше salvación це лише спасіння, que proviene de él también. яке приходить через нього також. ¿Eh? Entonces se trata de Тому llegar це про те, no щоб solo a дійти obrar не de la лише forma до того, щоб correcta, діяти в правильній que формі, también що nos також falta, нам є необхідним, sino que llegar a obrar але de la forma діяти в correcta формі para los правильній для propósitos цілей correctos. правильних. Para los Для propósitos цілей correctos. правильних. Y ahí es donde me viene la І última, там, де приходить мені Pregunta. останнє запитання, es donde me viene la última pregunta це там, y де quisiera приходить volver a Pedro, мені останнє питання. Хотів би segunda повернутися carta до de Петра, Pedro. друга, capítulo Книга. 1, versículo 12. перша глава, 12 вірш. La segunda carta de Pedro fue escrita con Друга más книга urgencia. Петра була написана Con más urgencia. з більшою потребою. La segunda carta de Pedro viene Друга escrita en los книга últimos Петра, вона tiempos de була Pedro, cuando Pedro написана sabe в que se le останні acababa el часи tiempo. Петра, коли він вже знав, що у нього закінчується час. La segunda carta de Pedro vemos a Друга un pastor книга Петра, ми бачимо пастора, que se preocupa por su iglesia, який займається своєю que церквою, ama a su яка iglesia, любить a свою la iglesia de церкву, Cristo, церкву que quiere Христа, dar la vida por який la хоче iglesia de віддати Cristo, життя за y que Христову se церкву, preocupa який de завжди que cuando él займається no тим, щоб esté, коли його не él haya було, podido dar las він міг би enseñanzas віддати correctas правильні вчення, para que aquellos для que han того, щоб escuchado ті, sus хто почув enseñanzas його вчення, puedan vivir en la могли б manera прожити в correcta формі delante de правильній Cristo перед y por Христом lo tanto і тому llegar дійти a los propósitos до de цілей Cristo. Божих. Y ahí es І donde там quiero є, де я que хочу, hoy щоб ми nos сьогодні enfoquemos y сфокусувалися veamos dónde і estamos. побачили, де ми є. Capítulo 1, versículo 12, Перша Pedro глава, dice: 12 вірш, Петро каже: Por esto yo no dejaré de recordaros siempre estas cosas, тому то ніколи я не занедбую про це вам aunque нагадувати. vosotros las sepáis y estéis confirmados en la verdad presente. Хоч ви і знаєте, і впевнені в теперішній правді. Está hablando a la iglesia, Це говорить церкві. está hablando a personas Говорить creyentes, людям está віруючим. hablando a І personas que говорить creen en людям, Jesús, які вірять que в han Ісуса, decidido які servir y seguir a вирішили Cristo. служити і йти за Христом. Porque les dice, Тому aunque що він vosotros каже, ya estéis навіть якщо ви є, confirmados en esta verdad, ви є, la verdad ви es Cristo. запевнені в цій правді в Aún así Христі, yo no dejaré de repetiros estas навіть cosas. так я не буду продовжувати нагадувати вам ці речі. Versículo 13, pues tengo por justo, 13 en tanto вірш. que estoy en este cuerpo, el despertaros con amonestación. Бо вважаю я справедливе, доки я в цій оселі спонукати вас нагадуванням. Sabiendo que en breve debo de abandonar el cuerpo como nuestro Señor Jesucristo me ha declarado. Знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив бо мені. También yo procuraré con diligencia que después de mi partida vosotros podáis en todo momento tener memoria de estas cosas. А я пильнуватиму, щоб ви і по моєму відході завжди мали це в пам'яті. Porque me preocupa que Тому cuando що yo no esté, мені страшно, що коли мене не буде, vosotros sigáis el ви camino продовжуєте. Я хочу, щоб ви продовжили по правильному Vemos a шляху. un pastor Ми бачимо preocupado пастора, por який хоче dirigir, займатися pero no solo веденням, dirigir y але не лише enseñar, вести, але sino показувати, hacer que навчати, aquellos que робити, estaban con él щоб y ті, le хто були escuchaban, з ним і чули його, llegasen дійшли a la totalidad до de haber повної entendido, de haber розуміння, vivido, прожити por haber aceptado або прийняти, y de haber aprendido і навчаючись, a permanecerse fieles en esas перебувати cosas. вірно ¿Para в qué? цих речах для того, Para también щоб darlas потім віддавати más allá. їх далі. Eso es lo que él Це estaba є те, haciendo що ahora він mismo. робив просто зараз. Un hombre que Людина, antes era який diferente, був до que цього conoció різним, la verdad, він fue впізнав tratado en la правду, verdad, його cambió правда por medio de esa змінила, він verdad que es змінився Cristo, через цю se правду, enamoró de esa який verdad, Христос, він sirvió y закохався в siguió цю a esa правду, verdad і він йшов за цією правдою. y transmitió І він ділився esa verdad a цією todos правдою aquellos que estaban con всім él. тим, хто був з ним. Entonces, Тому mi pregunta Моє es, запитання є, después de haber після того, dejado як de ser esa ми persona que no debemos de залишили ser, бути цією людиною, якою ми не мали би que бути. estamos en proceso, Ми ¿no? в Pero процесі, так, але teniendo la conciencia маючи, del Espíritu ya podemos розум, decir que ya no somos los que éramos. маючи духа, ми можемо сказати, що ми вже не ті, які були.
siendo personas nuevas en будучи Cristo, новими людьми в Христі, que han entendido y que які luchan cada día por зрозуміли, які dejar борються щодня, щоб las залишити cosas, las речі, situaciones, ситуації, los miedos, страхи, los temores, los, страхи, no sé, не знаю, las pruebas, las випробування, faltas, los недостачі, dolores, las enfermedades, болі, lo que sea, хвороби, що б не en було, manos del в Dios руках Божих Todopoderoso, Всесильного, no solo que lo viven, не лише вони проживають, no solo que lo han не лише entendido, які sino que lo зрозуміли, але transmiten, які діляться. porque están Тому що preocupados que вони cuando ellos no переймаються estén, тим, por що la коли razón que їх не sea, буде, і за будь-якої yo me puedo причини, morir я mañana, можу померти завтра. aquellos que estén con Ті, ellos хто і були з ними, hayan entendido, зрозуміли, recibido, прийняли, vivido y прожили transmitan і ділилися. lo mismo, Те ж саме. lo mismo, Те ж саме. lo mismo. Те ж саме. Primera de Corintios, 1 Коринтян, Pablo decía, ay de mí si no Pablo anunciara el казав, Evangelio. що буде з мене, якщо я не буду проповідувати Євангелія? Siempre Pablo dijo en Hechos, Завжди Павло no he казав в rehuido діях, comunicaros todo, anunciaros todo el Evangelio de Dios. я не чув, щоб ви ділилися всім словом Євангелії Божим. Porque en mí hay una Тому що в preocupación, мені є que переймання, todos los que están що conmigo se всі, хто enteren є зі мною, de зрозуміли, cuál es la verdad, яка є de cómo se правда, vive la verdad, як треба жити цю правду. que aprendan a vivir Щоб la вони verdad y навчилися que жити aprendan a правду і transmitir esa навчилися verdad, ділитися цією porque правдою. ese es el único Тому що propósito. це єдина ціль. Ese es el único Це propósito, que єдина la obra de ціль, Dios se cumpla, щоб діло Боже hasta que Él виповнилось. sea manifestado, Допоки que sea він manifestado en los проявиться, corazones de допоки las він personas проявиться в por medio de серцях esa людей obra через це y que sea діло, manifestado як en una буде manera проявлений gloriosa a su в debido tiempo. славній формі в свій час. Y no hay ningún І otro немає propósito нічого mayor que eso. іншої Todo lo цілі demás, більше, чим це. Все todo lo інше, demás все son інше, pajaritos, це просто пташки, que a veces están, que a які veces no, іноді є, que a іноді veces hay, ні, que a veces іноді faltan. є, іноді їх недостатньо. Pero ese es el único Але verdadero це propósito. єдина Entonces ціль surge правдива. la siguiente Тому pregunta. приходить Yo наступне estoy запитання. Я є dentro всередині del único y verdadero propósito que Dios єдиної tiene, цілі, яку Бог має, o estoy dentro de mis чи я propósitos. просто всередині моїх цілей? Yo estoy dentro de Я esa всередині preocupación que цих Pablo, переймань, які que, Павло, que Pedro, які y que Петро і muchísimos багато otros tenían інших мали hacia los que estaban con до ellos, тих, які були з ними. porque es en lo que me Тому що quisiera, це, es con lo que quisiera terminar, es, з чим я би хотів es lo que os закінчити. quisiera Це preguntar en те, що esta я би mañana. хотів En запитати definitiva. вас сьогодні Yo, зранку. honestamente, muchas Я veces cuando насправді estoy a дуже solas, часто, коли сам, de hecho cada vez más, навіть Cada щоразу vez más. більше, щоразу більше, como que siento una preocupación cada vez mayor. відчуваю Y no lo sé por переймання qué, porque yo no щоразу soy viejo, більше. yo no Я не puedo знаю decir que чому, estoy en el тому що lugar я de не старий, я Pedro, не можу сказати на місці Петра. porque no soy ni Тому anciano, що ni я sé не todo lo que él старий, sabe, ni я he не vivido todo той, lo que хто él знає vivió, все, я ni не he жив aprendido todo lo все que él те, що він aprendió, прожив, ni не podría навчився enseñar всьому todo lo que él ha тому. Не міг би enseñado, показувати y все ni те, що він siquiera показував. І tengo навіть не la має certeza de lo que va a ser de mi vida що буде з мого exactamente життя como él, que la точно, tuvo, як він, який мав. incluso con tiempos casi exactos. Навіть з Entonces, часами no puedo decir eso, pero yo cada día tengo la точно. preocupación Тому в mayor мене de, ще більше переймання щодня, de poder responderme a mí щоб я mismo міг відповісти сам sinceramente собі щиро a la pregunta до запитання, si estoy haciendo чи я realmente роблю discípulos. насправді учнів, Si realmente estoy чи haciendo я discípulos, насправді роблю personas que учнів están людей, recibiendo, які отримують, viviendo, aprendiendo живуть, y навчають transmitiendo і передають aquello que en teoría yo все debería те, що de в теорії я recibir, мав би vivir, aprender отримати, y transmitir. жити, прожити і передати. Porque es el único Тому що propósito. це єдина ціль. Y porque si no lo estoy І тому haciendo, що якщо я entonces це не роблю, то в кінці кінців ¿cómo es? Pastoreo. Mi моє пасторство, pastoreo es en vano. воно марне. Mi ministerio es en vano. Моє служіння, воно Mi марне. vida es en Моє vano. життя марне. Mi fe es en Моя vana. віра марна. Mi trabajo Моя diario es en робота vano. постійно марна. Porque no estoy teniendo el Тому único що я не verdadero маю fruto єдиний справжній плід. de la cual la Biblia Про habla. який Біблія El нам único verdadero говорить, єдиний fruto справжній плід, en el через cual Dios se в якому goza. Бог радіє. No que tú estés bien, Не no те, que yo щоб esté щоб у bien, тебе все було no добре, не que те, llegues a щоб tener todo ти lo que дійшов quieras, мати sino все que те, por що medio ти de ti хочеш, але щоб vidas через тебе життя, perdidas, які conozcan a були Jesús, втрачені, впізнали Ісуса, aprendan de Él, навчилися з Нього, sepan quién Él es, знали, хто Він lo є, vivan проживають Його y lo transmitan. і передають. Él tenía esa preocupación. Він мав це переживання. Dice, no dejaré de І recordaros. каже, я не залишу вам No os lo dejaré de нагадувати. decir, aunque sé que Я ya lo не sabéis. полишу вам казати, навіть якщо ви будете засмучені. Entonces, Тому quisiera
Я би хотів, que nos preguntemos en esta mañana щоб ми запиталися сьогодні зранку, si nosotros, primeramente, si чи nosotros ми, tenemos esa по першу чергу, preocupación, ми маємо це переживання. si en nosotros está la Чи в carga de нас las vidas que є están perdidas, тягар життів, traerlas a які Jesús. втрачені, принести їх до si en Ісуса. nosotros está la Чи у preocupación de que нас є todos aquellos que переживання, що están con всі ті, nosotros які є з нами, puedan llegar могли дійти a esa vida que до tanto цього життя, necesitan які настільки потребують, y puedan і vivirla могли би прожити їх transmitirla. і передавати. para que cuando Для tú того, no щоб estés, коли тебе немає, ellos вони sigan esa obra, продовжували porque це de eso діло, se тому trata. що про це Jesucristo все. vino Ісус a прийшов habitar con sus discípulos por un бути своїми tiempo. учнями на Los- деякий час. les mostró la Він verdad, les показав enseñó правду, la він verdad, les показав preparó y правду, les він mandó y підготував se і fue. надіслав їх і пішов. Y se fue. Він Y пішов. eso es lo que va a pasar con І cada це uno те, de що станеться з nosotros. кожним з нас. Que en un periodo más Що в largo, más якомусь corto, періоді en більш una manera o de otra, швидшим a lo чи mejor no довшим, muriendo, в одній a формі lo чи mejor в cambiando de іншій. lugar, Можливо, a lo mejor, змінюючись yo qué sé, hay місцем, tantas я не cosas que знаю, є pueden стільки pasar. речей, які можуть статися. Podremos decir Ми могли realmente би hoy, сказати насправді сьогодні, podemos decir могли би сказати, que si nos vamos hoy що de donde якщо ми сьогодні estamos, las підемо з personas місця, que han звідки ми estado con підемо, nosotros люди, durante які un були з X нами, tiempo, не знаю який час, han conocido a Dios, вони впізнали Бога, han aceptado a вони Dios, han прийняли vivido Бога, lo que вони Cristo жили es. те, що є Les hemos Христос, mostrado ми correctamente показали їм cómo es насправді, vivir en як Cristo. це жити в Христі, ¿Para qué hay для que vivir чого en треба Cristo? жити в Y no Христі. solo eso, І не лише це. les hemos, Ми, no sé si decir ayudado, я ¿no? не Porque en знаю, що definitiva la сказати, obra la допомогти, hace тому Dios. що діло робить Claro que Бог. sí, Él lo Звісно, hace. що так, Він це Pero como робить. decía, Valia, somos Але як казала instrumentos. Валя, ми Hemos sido були інструментами. instrumentos Ми de були Dios para que інструментами esas Божим для того, personas que han щоб ці vivido con люди, nosotros, які жили el з día en que нами, nosotros nos в день, vayamos, коли como ми decía пішли Pedro, би, як сказав Петро, sigan adelante, вони йшли далі, sigan adelante, Пішли далі. no se tambaleen, не зупинялися ¿eh? Permanezcan en la fe, Перебували в en el вірі, servicio, в служінні, en las buenas в obras, хороших ділах, y transmitan і esto a otros para передаючи que з así la цього obra pueda іншим, щоб seguir так siendo діло продовжило manifestada бути cada día. продовженим Más y más y щодня más y más. більше і більше і більше. ¿Qué es lo que estamos Що є transmitiendo? те, що ми передаємо? ¿Qué es lo que tú Що estás є те, transmitiendo що a ти aquellos que están передаєш contigo? тим, хто є з тобою? Palabras bonitas, Хороші слова, diversión, bromas, можливо, жарти, хороший час, paz, мир, crítica, критику, inconformidad, не, insatisfacción, не наповнення, cosas buenas, cosas malas. хороші, погані речі. A Cristo, Христа, a ti mismo. тебе самого. ¿Qué es lo que tú Що estás є те, transmitiendo a що las ти personas que передаєш están людям, contigo? які є з тобою? O al menos, yo no Або voy a як decir найменше, я el навіть todo не de скажу ello, porque все venga, з цього, siempre hay un тому poco що de carne en завжди є nosotros, трішки ¿verdad? тіла в Pero ¿qué es нас. lo que más Але що є abunda те, що найбільше перебуває por medio de ti? Ya no voy a через decir en тебе? Я ti, не кажу в тобі. porque está claro que no Тому podemos що, dar lo que звісно, no що tenemos, ¿no? ми не сам нічого, що в нас не є. Pero ¿qué es lo que abunda Але por що є medio те, de ti? що є серед ¿Qué es тебе? lo que los demás Що є те, reciben що de ti? інші потребують Piénsalo, від тебе? por Подумай favor. про це, будь ласка. ¿Cómo estás siendo útil al reino de Як los ти є cielos? корисним небесному ¿Cómo царству? estás Як cumpliendo ти los виповнюєш propósitos reales, цілі, únicos, реальні, verdaderos єдині, справжні del reino de los cielos en este Царства mundo? Небесного на цій землі, Ayudando de vez en cuando, допомагаючи інколи, dando una buena palabra de vez en даючи cuando, хороше слово orando de інколи, vez en cuando, молячись інколи, predicando de vez en cuando, проповідуючи інколи, incluso todos los días. навіть щодня. ¿Qué es lo que estamos dejando a las personas Що que є nos те, що ми miran? залишаємо людям, які на нас дивляться? Si nos vamos mañana, ¿qué es lo que Якщо ми dejamos a las завтра personas que підемо, están що con ми nosotros? залишаємо людям, які є з нами? ¿Y qué es lo que dejamos en І los що є lugares те, donde що ми estamos залишаємо o в por los місцях, де lugares ми que є, або pasamos? через місця, через які ми Porque проходимо? estamos en lugares donde Тому що ми в permanecemos місцях, де ми y también hay lugares перебуваємо, і por los також є cuales місця, solamente через які pasamos a просто veces. проходимо інколи. Y todo el mundo se queda con algo І tuyo. весь світ Por залишається allí з por donde vas чимось. dejas algo. Там, де ти йдеш, ти залишаєш щось. Siempre. Завжди. No hay forma de que pases por algún lado, Немає estés en форми, algún щоб ти lado пройшов y через que la якесь gente місце, no tenga una через opinión de ti. якихось людей, і у Una людей не було enseñanza, buena o mala, думки про тебе, хорошої чи поганої. una guía, Можливо, введення якесь. recta o torcida. Правильне чи неправильне. La Biblia está llena І de Біблія hombres de Dios наповнена людьми Божими, que más allá de sus errores y які sus більше, чим limitaciones y свої sus debilidades, помилки, porque свої todas las слабкості, tenemos, тому що всіх вони є. dejaron aún así Вони una залишали huella так espiritual навіть recta духовне- en las vidas, en los духовне corazones de las в життях, personas que серцях estuvieron людей, cerca.
які були біля них, transmitieron el carácter de передаючи Dios характер Божий y prepararon el і camino para que підготовлюючи шлях otros для того, щоб інші conocieran a Cristo пізнали Христа. o vieran más, conocieran Або más побачили acerca de Él більше si ya і lo впізнали conocían. більше про нього, якщо вже знали щось. José, perdón. Ісус Навин. Integridad en cualquier lugar. Він Da. Jesús Naves, Ісус eso. Навин. Integridad en cualquier lugar. Y mira que pasó por problemas, ¿eh? Він був вірним в усіх моментах, і він проходив Fue через atacado en проблеми. varias maneras, Він pasó був cárcel, varias атакований, situaciones він пройшов через injustas. в'язниці неправдиві. Sabemos todo lo que Ми pasó. знаємо все, що Daniel, сталося. Даниїл. santidad en medio de Babilonia, Святість посеред Вавилону. transmitiendo una rectitud Передаючи impresionante просто incluso a los jóvenes que estaban con él. всім Incluso молодім, які a були sus з ним. enemigos, І que no, навіть своїм dice la ворогам, Biblia, які каже Біблія. dice la palabra que ni siquiera Каже sus слово, enemigos що tenían навіть cómo його reprocharle вороги не algo, мали що від cómo нього condenarle, no había не forma. мали як його засудити. Pablo, ya lo Pablo, sabemos, вже Pedro, знаємо, bueno, Петро, Esteban, Степан, Abraham, el padre de la fe, Timoteo, батько віри, en medio de su Тимофій. juventud transmitió lo que Посеред es, його молодості vivió y він transmitió lo que es una vida прожив і pastoral показував correcta. те, що є пасторським así життям muchos правильним. otros. І так багато інших. Pero también hay muchos otros Але que також є transmitieron lo багато malo. інших, які передавали погане. Estos que transmitieron lo bueno Ті, tenían algo en хто común. передавали хороше, вони мали щось спільне. Tenían algo en común, Вони мали щось que спільне. vivían dependiendo de Dios. Вони жили залежачи від Бога. Всі. Todos los que acabo de mencionar y Всіх, todos los кого que я тільки podríamos що mencionar en la прочитав, і palabra de могли Dios, б que dejaron buen прочитати в Слові testimonio, Божому, які залишили buenas хороше enseñanzas свідчення, que guiaron хороше a la вчення, iglesia, які вони вели fueron церкву, personas людей, que dependían які de Dios, залежали que від aprendieron Бога. a dejar las Вони cosas en навчили manos залишати речі del в Dios руках poderoso. всесильного Бога. del Dios poderoso. Всесильного Бога. Y no dejaron solo palabras, І не залишали лише cargos, слова, o тяжесті simpatía, або sino симпатію, testimonio, але transformación de las свідчення, vidas, hicieron змінення discípulos, життя, робили учнів y dirigieron en lo і espiritual a вели в todo aquel que se духовному acercó a кожному, ellos. хто приходили до них. Dice 2 de Corintios, Каже 2 Коринтян, dice, porque para Dios somos grato olor de Cristo. Una expresión muy bonita. Falta que lo busques. тому що для Бога ми як хороші пахощі. La verdadera visión de un hombre debe ser que Dios І справжня місія однієї людини має бути, щоб Бог. no es ni siquiera, Це навіть не... porque va a sonar raro, pero no es Це ni буде siquiera звучати hablar de дивно, але Dios. це буде навіть говорити про Бога. La verdadera misión de un hombre Справжня cuando, місія que людини, un hombre pueda sentirse, Що коли una людина, mujer, una persona pueda чоловік або sentirse жінка може відчути себе cumplido en su наповненим servicio a в Cristo, es своєму que служінні Богу. cuando la gente esté con Коли él quiera saber más de ese людина Dios. з нею, він хоче знати більше про цього Бога. Quiera saber Хоче qué знати, Dios tiene esa persona. що Бог, якого Бога Quiera має ця conocer a людина. ese Хоче Dios que esa впізнати цього Бога, persona яка ця людина predica. проповідує. No solo porque lo predica, Не лише sino тому, що porque проповідує, lo але ve тому, що бачить en él, en sus в acciones, ньому, en в sus його дії, palabras, в його en el словах, amor que в manifiesta, любові, які en проявляє, el perdón que в muestra hacia los прощенні, demás, яке показує en до el інших, cariño, en el cuidado que tiene в con тому, las як personas, переживає, в тому, як дивиться за en іншим. la responsabilidad y la carga que tiene en sus Відповідальності, hombros. тяжесті, які має por на своїх aquellos que плечах están con за él. тих, хто є з ним. ¿Tú la tienes? У тебе вона є? ¿La tienes? Є. Responde. Відповідай. Yo me lo pregunto a mí mismo. Я Así como te estoy запитую це preguntando a сам ti. себе, я запитую тебе. ¿La tenemos? У нас вона є? Porque si no, no sé lo que estamos haciendo Тому aquí. що якщо ні, то я не знаю, що ми тут робимо. No sé lo que estamos haciendo aquí. Я не знаю, що ми тут робимо. No hay otro por qué. Немає іншого чому. No hay otro por qué. Немає іншого чому. Estamos aquí para dar la vida por Ми los тут для demás. того, щоб віддавати Para llevar життя a за Cristo a los інших. demás. Щоб нести до Христа Para інших. mostrar a Cristo a los Щоб demás. показувати Христа іншим. Para mostrar a otros Щоб cómo hay que llevar a показувати Cristo a іншим, los як demás. треба вести Христа до інших. Lo estás haciendo. Ти це робиш. Ay, es que yo solo tengo 2 chicos У conmigo. мене O yo лише solo двоє tengo una хлопців зі chica y мною, у encima no мене está del лише todo bien. одна Y, дівчина, і вона не чує добре. І y, і la iglesia no empezó con uno. Церква не почалась з одного. La iglesia empezó con Jesús, solo. Que se Церква fue a почала buscar y a лише llamar. з Ісусом, який пішов шукати. Así la Biblia también está llena de І так personas Біблія наповнена que han людьми, dejado malas cosas en la які vida de залишили Dios. погані речі. Y ahí lo dejo.
І там quisiera я que це tú залишаю. analices Я hoy tu хочу, vida, por щоб favor, cuando te vayas ти a la cama. поаналізував своє І que життя, коли pienses підеш cuál de- сьогодні в en ліжко, cuál і de estos подумав, grupos tú estás. в якому групі з цих людей ти є. ¿En cuál de estos grupos В tú якому, estás? в якій Porque групі sabes ти є. que Тому salgas що aquí y знаєш, que щоб prediques ти виходив es тут і igual a cero. проповідував, це дорівнює нуль. Que digas de vez en cuando Щоб una ти buena казав іноді palabra хороше es igual a слово, cero. це дорівнює нуль. Que de vez en cuando le des a Щоб una palmadita en el іноді hombro y ти digas te quiero mucho просто es igual a обняв cero. когось і Eso es algo que lo tienes це que дорівнює нуль. vivir Ми маємо constantemente y жити transmitir постійно, показуючи і constantemente вести por medio постійно de todo lo que tú через eres y усе haces те, todo ким el ти día. є і робиш щодня. Por supuesto que hay debilidades, Звісно, hay що є momentos. слабкості, є Claro, моменти. nuestra debilidad es lo que nos hace Наші fuertes en Cristo. слабкості і в наших Es lo que слабкостях más є manifiesta сильним a Cristo, Христос. que Це siendo те, що nosotros більше показує débiles, Христа, коли ми є podemos hacer las cosas que немічними. hacemos. Ми можемо Por робити medio de речі, Él, por які ми medio de робимо. su Через Нього, fidelidad. через Його вірність. Pero la intención de nuestro Але corazón, інтенція нашого серця, la profundidad de nuestro corazón, déjame глибина нашого decirte, серця, дай nunca va мені a ser сказати, juzgada por ніколи medio de не tu буде debilidad. засуджена через O al твої menos que lo hagas слабкості. equivoca. Або якнайменш, коли ти помиляєшся. Nunca nuestros corazones van a ser Ніколи наші juzgados por medio серця de nuestras debilidades, будуть засуджені через наші sino por medio de la слабкості, intención de але nuestros через corazones. інтенцію нашого серця. ¿Y cuál es la intención de яка nuestros є corazones? інтенція нашого Delante серця? de la verdad Це que se правда, nos ha про predicado яку нам y que se nos проповідували, demanda. і яку нам кажуть. Se nos demanda Нам vivirla, кажуть, жити її, mostrarla, показувати, enseñarla, proclamarla, проявляти, transmitirla. свідчити, нести. Saúl transmitió desobediencia y celos. І Саул, він просто показав Bueno, ревнощі tengo aquí і anotados un непослух. montón. У Jeroboam мене тут дуже багато transmitió інших. el Jeroboam, acostumbrarte він a pecar. показував, як він звик до гріха. Los hijos de Elí І transmitieron сини el Іллі, desprecio por lo que він era показав, santo, el no dar valor a las не cosas que eran давав santas, цінності святим. la superficialidad de lo Вони просто espiritual y брали de la поверхню santidad de всіх Dios. речей святих, Uy, Божих. cuánto tenemos que aprender І en esas наскільки cosas, нам треба ¿verdad? вчитися в цьому, Ah, que no правда? pasa nada que yo diga нічого esto, que no pasa страшного, nada я que ще yo раз haga кажу esto, que це, de vez або en зроблю cuando, це, іноді. no pasa nada. Нічого Y страшного. los que te ven qué? І ті, хто тебе бачить, що? Y los que te ven qué? Ті, хто тебе бачить, що? Absalón, lo hablamos el otro Авесолом, ми día, говорили в en la інший prédica день, sobre в Salomón, проповіді про Соломона, Solomon o Salomón, que no sé cómo lo pronuncio ya, la rebelión Bien. disfrazada de про carisma. те, як проявлюються речі в бунт в харизмі. Judas, ¿sabéis lo que Юда. transmitió Judas? Знаєте, ¿Sabéis що передавав cuál es Юда? una de las mayores Знаєте, enseñanzas яке que la найбільше vida de вчення, Judas nos da? яке життя Юди нам показує? Que puede haber cercanía Що може бути близькість sin transformación. без змін. Puedes estar pegado a Може Jesús бути просто біля y que tu Ісуса, corazón no sea і щоб твоє transformado por серце не medio було de él. змінним через нього. Y ahora vamos a ponerlo І en зараз ми nuestro поставимо lugar. це в нашому місці. Puede haber personas Може бути muy cerca de люди дуже nosotros близькі до y нас, que no estén siendo transformadas. І вони не Y змінені. entonces, ¿qué і es lo que тому estás що є haciendo? те, що ти робиш? ¿Qué es lo que estamos Що haciendo? є те, що ми робимо? Porque el fruto Тому що плоди tiene que venir. мають прийти. El fruto Dios lo da. Плід Бог Él lo дає. promete. Він нам обіцяє Pero si його. nosotros cumplimos Що con su якщо ми palabra, виконуємо його vivimos слово, ми conforme a su живемо palabra, через його слово, hay un fruto. є плід. Y el fruto І es la vida. плід – це життя. La vida. Життя. Ese es el fruto, en Це є definitiva. плід в кінці Por eso vino кінців, Cristo a тому що vencer la прийшов, muerte con la тому vida. прийшов Y ese es el Христос, що fruto que tiene que перемагати haber por medio смерть de життям, і nosotros. це є плід, який має Que бути через нас. aquellos que están en muerte Щоб vengan a ті, vida. які були мертві, прийшли до Que la життя. muerte sea vencida Щоб con la vida una смерть y otra була vez, una y otra переможена vez, una y otra життям vez. ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Puede haber cercanía sin І transformación. може бути близькість без змін. Otros que mostraron el amor al І mundo. інші, які Los показували fariseos, la любов religión, до sin світу, vida de релігія, verdad. фарисеї. Roboam, también lo hablamos, Аврааму, dureza, їм orgullo. говорили, залишай гордість. Entonces, Тому una enseñanza muy profunda одне de todo вчення esto. дуже глибоке з усього цього. Y que me quisiera que recordemos Я es que хотів би, toda щоб ми persona нагадували. transmite algo. Кожна людина Todo. несе щось. Кожна. Todos. Estés Кожна. donde estés, seas Будучи де б quien ти не seas, був, будучи tengas el ким ти не lugar que був, tengas, мав би ти місце, яке б не мав. tengas la iglesia más pequeña o la Мав más би grande, церкву меншою чи la більшою. posición social, Позицію ministerial, соціальну, в familiar, служінні, la que сімейну, sea, яка б не la була. más, ¿cómo es? Honorable o la Найбільш más горда або despreciada. найбільш Da немічна. igual.
todos, де все одно toda всі, persona, кожна sea людина, hombre, mujer, anciano, чоловік, joven, жінка, дорослий en чи todo молодий, momento в усякому моменті transmite algo. передає щось. Y eso que І transmite те, що він передає, es lo que dejan las personas que están con él. це те, що він залишає людям, які Tener cuidado. будьте обережні. Todo lo que hablamos Все те, що ми lo говоримо, dejamos en la vida del que ми nos oye. залишаємо в життя того, хто є з нами. Todo lo que miramos Все те, що ми дивимось, se va a reflejar después en nuestros воно hechos, буде потім проявлятися в y наших en nuestros синах, comportamientos, в нашій que van a dejar поведінці, marcas en las personas que nos ven. залишатиме відбитки людям, які з нами. Todo lo que hacemos Все те, що ми робимо, va a dirigir a otros, воно para буде bien вести інших на добро o para mal. чи на зло. Sabemos lo que la palabra Ми dice, знаємо, що Слово lo que каже, es mejor antes que що ser є tropiezo a краще uno de перед sus тим, чим pequeños. бути на спотикання якомусь. Y sabemos que la palabra І ми dice знаємо, що que Слово каже, mejor le hubiera sido al що que se da de tropiezo no краще haber nacido. Тому, хто є на спотикання, Haber було nacido y ser б de народитися, чим народитися і бути на спотиканні. ¿Qué es lo que transmitimos? Що є те, що ми несемо? ¿Paz Мир o ansiedad? чи тривожність? ¿Humildad Смирення o orgullo? чи гордість? ¿Verdad Правду o manipulación? чи маніпуляції? ¿Fe Віра o incredulidad? чи невірство? ¿Cristo Христос o ego? чи его? ¿Cristo Христос o yo? чи ¿Qué я? es lo que transmito a los demás? Що я несу Христо? іншим? Христа ¿O lo que yo soy? чи те, ким я є? ¿Lo que Cristo quiere Те, що Христос хоче, o lo que yo quiero? чи те, що я хочу? ¿Lo que Cristo Те, piensa що Христос o думає, lo que yo pienso? чи те, що я думаю? Sobre Cristo también. Про Христа також. Que a veces le transmitimos Тому a що los demás іноді lo ми que nosotros передаємо pensamos sobre Cristo. іншим про те, що ми думаємо про Христа. Cristo ya es, Христос y же lo є. es todo. Він є всім. Por eso Pablo dijo, sed Тому Павло imitadores de казав, mí, показуйте мене así como yo soy imitador так de же само, Cristo. як я показую Христа. ¿Eh? Porque no se trata de Тому що predicarnos це a не про те, nosotros, що проповідувати нам, ¿verdad? правда? Sino a Cristo. Але Христа. Porque el peligro no es solo que hagamos Тому що mal, небезпека не в тому, що ми просто que робимо pagaremos погано. las consecuencias, Ми будемо платити за наслідки. sino que el Але peligro mayor es hacer que otros Небезпека в тому, щоб ще aprendan інші a hacer ese навчилися mal робити це погане y que transmitamos і a los передали demás una іншим manera одну equivocada форму de ver las неправильну cosas y de vivirlas. бачити речі і жити. Una manera que les aleja de Dios Форма, яка o que les hará забирає sufrir від Бога, бо змусить situaciones їх проживати que podríamos haber ситуації, sido utilizados para які que no las могли бути sufran. використовані для того, щоб вони це Esta не es la робили. І preocupación це que tiene є Pedro. переживання, яке має Петро. Amén. Амінь.